гречаний шоколад, він іде з гречаним чаєм, без коров'ячого молока, з кешью і кокосовим молочком. Це шоколад чорний з манго, це шоколад сакура, якраз до цвітіння сакур ми його розробляли. Цей шоколад виготовлений з какао-бобів з Мадагаскару та Венесуели. Він без цукру. Юлія виготовляє смаколики різних смаків майже рік. Жінка-кондитер із Краматорська вдома мала власну кондитерську. На Закарпатті ж свою реалізацію розпочала з роботи пекаря. Я перевезла частину обладнання, яке в мене вже було, і почала вже самостійно працювати на мінімально необхідному обладнанні. А вже потім я отримала грантові програми, завдяки яким я докупила обладнання, щоб готувати більше і готувати професійніше. Найважче – це просувати свою продукцію, коли тебе ніхто не знає. Нині має невеликий кондитерський цех. Свої смаколики продає онлайн, а також у закладах Закарпаття. Їх представила під час толоки солідарності та рішень, яку організували в Ужгороді до Всесвітнього дня біженців. Якщо ми говоримо взагалі, на жаль, 22-го року Україна також потрапила і збільшила цю кількість внутрішнього переміщення. Якщо ми говоримо загально стосовно біженців в Україні і внутрішньопереміщених осіб в Україні, разом це більше 9 мільйонів людей, що покинули свої домівки і шукають захисту чи то в Україні, чи то за кордоном. Проблеми з житлом, працевлаштуванням, адаптація на новому місці. З різними проблемами стикаються біженці під час міграції. На допомогу приходять благодійні волонтерські організації. Якщо на початку основною проблемою було розміщення їх у пунктах тимчасового перебування, надання їжі, надання продуктів харчування, надання гігієни, то зараз питання стоїть про інтеграцію. Наразі діє 7 громадських організацій, які очолюють внутрішні переміщені особи з усієї України, і 2 ініціативні групи. Ми допомагаємо їм створенню проведення курсів по економічної грамотності, по освіті, допомагаємо психологічно. Під час толоки в Ужгороді облаштували 10 інтерактивних локацій. Учасники заходу представили відомих громадських організацій, фондів, також ВПО, яким вдалося знайти себе, створити громадські організації та власну справу. Представили свої товари, ділилися досвідом, а ще грали в ігри. Ситуація. Ви проходите перевірку місця проживання, чекаєте на соціального інспектора цілий день. Якщо вас не застануть вдома, втратите не тільки допомогу переселенця, а й всі соціальні виплати. Вам прийдеться пропустити ход. Тобто людина цілий день чекає, і вона пропускає ход в реальності. Окрім внутрішньопереміщених осіб, в Україні проживають біженці із інших країн. Так, 14 років тому до Закарпаття з Палестини переїхав Фабіо. Хотів уїжджати через війну вдома і взяв віза на Україну і приїхав на Україну. По-перше, бути чоловік, знаходишся друзі, знаходишся з круг, не бути лінівий, знайти собі роботу. Я лично працював за 30 гривень в свої времена. Толока солідарності та рішень дала можливість цікаво провести час разом з родиною і друзями, а також виявити солідарність із людьми, які були вимушені шукати безпеки в інших областях країни, та підтримати їхню незламність і стійкість.